Я був членом Народної ради, і на той час, на 19-20, було заплановано засідання Народної ради. І я приїхав 19 числа із Сум, я був народним депутатом із Сум, ранковим потягом приїхав. Мій номер був у готелі «Україна», нинішній прем'єр-палас. І от я підходжу до дверей на другому поверсі, ще не дійшов до дверей, чую, дзвонить телефон у мене в номері. Відкриваю, беру телефон, це 19 серпня, телефонує дружина Миколи Мороза з Канади, такий українець-підприємець, який на той час дуже допомагав нам. І каже: «Олександре, а де Микола? У вас переворот. В Москві танки на вулицях». Кажу: «Нічого не знаю, тільки з потяга». Тримаю трубку, дотягуюсь до телевізора, включаю і бачу, що справді це ГКЧП. Цей танці «Лебединое озеро» і потім оголошення і ГКЧП. І я відразу дзвоню додому, телефоную дружині, кажу: «Бережи дітей», малі діти були в мене в той час, і їду в Верховну Раду, ми збиралися там. Їду, це 19-го, їду тролейбусом по Хрещатику до Верховної Ради від Бесарабки, а ми носили Народна Рада значки синьо-жовті. Ще не було цих синьо-жовтих, а в нас був синьо-жовтий Народна Рада, і вже в тролейбусі почали шипіти на мене люди старші: «Ми вам покажемо, демократи». Чорновіл у цей час був у Львові, і він паралельно був і голова обласної ради, і йому вдалося захопити тоді документи, які свідчили про те, що Компартія України була причетна до цього ГКЧПівського перевороту. І тому ми негайно почали працювати над проголошенням незалежності. Оці 9 з 19 по 24 ми фактично працювали. Це тут в спілці письменників по цих готелях у Верховній Раді Народна Рада працювала над опрацюванням документів для проголошення незалежності. Проголосували, отут на цій площі вийшли тисячі людей, вітали нас усіх. Дуже пам'ятаю, це була неймовірна радість.